Близько 10-ї ранку перехожі помітили підозрілий предмет під пішохідним мостом через Бистрицю Солотвинську, що по вулиці Набережній в Івано-Франківську. Про небезпечну знахідку вирішили повідомити правоохоронців. Після того, як виїхала на місце слідчо-оперативна група, було підтверджено, що там знаходиться підозрілий пакунок, подібний на вибухівку, а саме тротилову шашку із елементом ініціювання вибуху. На місці вибухотехніками знахідку було знешкоджено. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження, в рамках якого будуть проведені відповідні експертизи та встановлені деталі інциденту. В СБУ кажуть, що вже мають кілька версій. На даний момент вже є кілька попередніх версій того, що сталося, навіщо це планувалося, навіщо і чому саме так було зроблено. Міст насправді не має такого інтенсивного руху. На щастя, це не автомобільний міст, це пішохідний міст. На щастя, завдяки цьому дзвінку попередженню вибухівку було знешкоджено. В поліції встановили, що виявлений предмет – це саморобний вибуховий пристрій на основі годинника. Було прийнято рішення про його знешкодження методом руйнування за допомогою гідродинамічного руйнувача. При спробі його руйнування пристрій здетонував. Не можна говорити про принцип дії на даний час, і чи він був заведений, чи не заведений, це нікому не відомо. Попередньо інцидент кваліфікували як незаконне поводження зі зброєю. Винуватцю загрожує до 5 років позбавлення волі. Роман Стельмах, Олег Родак, телерадіокомпанія «РАІ».